На низовій частині Вантового мосту стартувала активна фаза будівельних робіт. Мостобудівники вже розпочали зварювання секцій в єдину прогонову будову. Про це повідомили на офіційній сторінці служби автодоріг області. Нагадаємо, зведення запорізьких мостів стартувало ще у 2004 році, однак будівництво кілька разів заморожували. Остаточно відновити втілення проєкту у життя вдалося у 2020-му в рамках президентської програми «Велике будівництво». Урочисте відкриття руху для транспорту верховою частиною Вантового мосту відбулося 22 січня. Зараз він є найвищим на території нашої держави та входить до десятки найвищих у Європі.